Криму потрібна вода і немає жодних інших напрямків для її вирішення, окрім того, щоб постачати дніпровську воду з материкової частини української території. Це перше. Друге, ми всі бачимо, що в результаті різкого падіння цін на нафту і деякі збільшення останніми тижнями, воно не принесло якісь полегшення для російської економіки. Різке падіння взагалі економічних процесів внаслідок і коронавірусу, і санкцій. Тут вони відіграють свою помітну роль. Ув'язнення російських військових, ці авантюри і в Сирії, і в Лівії, ускладнення взаємовідносин з іншими державами. Все це говорить про те, що Путін у такий короткий проміжок часу, він опинився в достатньо скрутній ситуації. Я просто дуже так тезисно. 24 парад червня, 1 липня, це вони вже сьогодні встановили, це так званий їхній референдум. І все це, ну, нібито має укріпити легітимність самого Путіна, але він розуміється, що цього недостатньо. Для того, щоб після цих процесів, знаєте, розгорнутися і вирішувати внутрішні проблеми, на це в нього немає ані ресурсів, ані такої команди, яка виявилася от останнім часом. Не така вона і є, ну, міцною, як йому здавалося, він її вибудовує. Отже, Путіну потрібно буде продемонструвати себе, як і в 2014 році, що він не просто не змінився, а він ще більше є таким, ну, зміцненим, що він такий ж залишається мачо. Путін, як і Сталін, як би він не нехтував міжнародним правом, він завжди намагається знайти такі привіди для того, щоб приховати от таке брутальне нехтування міжнародним правом. І тому наш аналіз показує, що для нього розв'язання зовнішньої авантюри, ну, в будь-якому напрямку, це неможливо, виходячи з того, що йому треба пояснювати світу. Не задля виправдання перед світом, для того, щоб знову змобілізувати своє суспільство російське. І тут він буде знову показувати на прикладі Криму, що хунта в Києві, вона не постачає воду, що вона людей в Криму кидає на більш тяжку долю, і треба їм допомогти.